Грип повертається. Минулого тижня на грип та ГРВІ захворіли 5760 одеситів, переважна більшість яких – діти. Епідпоріг знову перевищено, цього разу на понад 10%, що свідчить про середню інтенсивність епідеміологічного процесу. Переважно циркулюють віруси грипу А і Б. Нагадаємо, 2 березня стало відомо, що до введення карантину повернулися у Кілії. Учні 3 шкіл весну зустрінуть не за партами, а вдома. В установах перевищено епідпоріг. Навчальний процес планують відновити наступного тижня, якщо, звичайно, ситуація поліпшиться.